Доброго здоров'я усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр» на часі в прямому ефірі «Тема». Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми говоримо про те, чиї проблеми, якщо у вас, не дай Боже, згоріло майно, згоріла квартира або ж ваш бізнес. Хто в цьому випадку може допомогти погорільцям і які причини пожеж, які трапляються на Хмельниччині? Про це все згодом та прологом сюжет. Мешканці будинку номер 26 на Староконстантинівському шосе не можуть забути ранок 2 липня. Саме того дня їхні нові, ще не заселені квартири через пожежу у сусідній торгівельно-виробничій споруді перетворились майже на згарище. Дані приміщення побудовані з порушенням правил пожежної безпеки, відсутня протипожежна розділка, що дало можливість вогню швидко поширюватись на суміжне приміщення. Світлана Сідих розповідає, незабаром планувала заселятися у нове житло. Майже 90% готовий ремонт, крім кухні. У мене була без ремонту тільки кухня. Ми чекали подачу газу, я планувала пригласити хлопця, який займається кухонною меблею, щоб він мені все заміряв. Тобто в мене без кухні, от все остальне, в мене було вже ремонт зроблений. Тепер у квартирі пані Сідих мало що нагадує про майже завершений ремонт. Згоріла ванна повністю, згоріла мебель ванною, згоріли полотенцесушильник згорів, от, згорів потолок натяжної ванни, згоріли всі комунікації, от, в общем, весь пластик поплавився, от, стіни, обої пошкоджені, ті, які не були ще доклеєні, вони всі мокрі. Залишився в мене тільки балкон, от він і постраждав, от там можна жити на балконі. На 4-му поверсі квартири залишилися без стелі, а володарі житла ледь не без хатьками. Мою маму відселили із старого дому, і ми приобрели для неї цю квартирку. Вот поэтому на данный момент можно так сказать, что мама осталась без ничего, потому что тот дом уже под снос ушел, эта квартира сгорела и бомж. Погорільці розповідають, зверталися по допомогу до мерії, але чіткої відповіді поки що не отримали. Проте у міській раді запевняють, посильну допомогу потерпілим нададуть. Обов'язково, да. Надамо матеріальну допомогу. Голова сказав, значить він слово своє дотримається. Надамо. А які розміри? Ну, не менше 5, це точно. Може, на квартиру і по 10 тисяч буде. Ну, це я сам не вирішую. 14 чоловік. Буде пропозиція така. Може, винесли рішення, що по 20 тисяч. Детальне питання про матеріальну допомогу буде розглянуте на засіданні виконавчого комітету. Але де брати гроші на відновлення вщент знищеного пожежею перекриття даху, представники влади не кажуть. А фінанси потрібні чималі. По заявці забудовника для того, щоб встановити все в первозданном виде, під'їзди, комунікації, кровлю, нужно около 2 мільйонів гривень. От таку суму хоча б частично ми просимо у міста войти в положення. Погорільці наполягають, вирішити питання з ремонтом даху необхідно до початку дощового сезону. Для цього, кажуть, треба зібратися грошима всім потерпілим разом. Представник маркету «Таврія В», який, до речі, також постраждав під час пожежі, не проти такого варіанту. Але за умови наявності відповідного кошторису, де все буде чітко розподілено. Забудовник, в свою чергу, від коментарів поки що відмовився. Але погорільці здаватися не збираються. Будемо іскати юриста і займатися цим ділом, щоб юрист займався цим ділом. Отже, про це все більш детальніше говоримо сьогодні в прямому ефірі. Телефон для зв'язку 096-68-85-068. Ви періодично бачитимете його на екранах. Якщо у вас є міркування зазначеної теми, чекаємо на ваші телефонні дзвінки. А я представляю сьогоднішніх наших гостей. Отже, знайомтеся. Валентина Чупіна, постраждала власниця квартири. Вона ж представляє людей, які втратили своє майно в цій пожежі. Поруч із нею Олег Анатолійович Хомяк, заступник генерального директора приватного підприємства «Стандарт Інвест», власне, який є забудовником цієї будови, власне, здійснювало будівництво житлово-будівельний кооператив «Меблевий».
ну, а безпосередньо виконувало роботи. Підрядна організація «Стандарт Інвест». По ліву руку від мене Вадим Олександрович Плюта, заступник директора філії страхової компанії «Провідна». Він же голова громадської організації «Безпека, захист та контроль». А відразу біля мене Дмитро Дмитрович Білоус, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення і охорони праці Хмельницької міської ради. Доброго здоров'я, шановні гості. І, власне, насамперед, я би хотіла розпочати з вас, пані Валентино. Ви представляєте людей, які, ну, волею долі об'єднали, ну, власне, яких об'єднала біда, трагедія, серйозно. Ну, наприклад, я собі навіть не уявляю, наскільки це, мабуть, шок за одну ніч втратити майно, на яке, ну, я більш ніж впевнена, багато хто збирав не один десяток років. Що на сьогодні втратили власника квартири? До речі, скільки квартир, ну, власне, було? Було 38 квартир в нашому домі. Четвертий етаж, четвертого етажа взагалі нет. Там я, коли зайшла туди, таке відчуття, що туди упала бомба. Ну, я где-то неделю находилась в шоке. Третий этаж тоже пострадал, но не так. Но, тем не менее, все равно заселиться люди не могут. Вот. Жильцы нашего дома, они организовали инициативную группу, добиваются, ходят, пишут письма. Вот. На телевидении выступаем, потому что надо как-то заставить всіх учасників допомогти цій біді. Скажіть, будь ласка, чи зданий був об'єкт в експлуатацію? Так. Да. Скажіть, на сьогоднішній день ви принаймні підрахували збитки, чи ще говорити про якісь суми загалом неможливо? Ну, моя квартира, в ній нічого ще не було. Тільки планували ремонт. У сусідів вони вже повинні були заїхати. Поэтому конкретно я ничего не могу сказать. Но суммы приличные. Скажите, будь ласка, а чи було застраховане майно? Нет. То люди отримали право власності, да, але ніхто ще про такі речі не думав. Да. Мене цікавить, от, пане Олеже, ви як людина, яка дотична до будівництва цього об'єкту, чи мали ви погодження у тих експертів з питань надзвичайних ситуацій? Чи проходили ти будову експертизу? Коли? Ні, по-любому нам замовник будівництва, тобто ЖБК, передав проєктно-кошторисну документацію, яка проходила експертизу. І висновок експертизи, в мене копія є, представлена, була надана для нас. Тобто і пожежники, і, ну, всі я дотичні? Я не знаю, як то пожежники, але експертиза там на міцність і стійкість проходила, будівельна експертиза проведена була об'єкта. Бо є висновок, кажу, нам був представлений ЖБК, нам представило, що об'єкт проходив експертизу. І плюс комплект проєктної документації був для нас переданий. Відповідно до цього виконувалися там ці роботи щодо будівництва, здачі будинку в експлуатацію. Тобто на момент, коли трапилася ця пожежа, вже були підписані абсолютно всі погодження, це, абсолютно все було декларації. Так, в людей вже було право на власності, була зареєстрована декларація з даний об'єкт в експлуатацію був, і людей вже були свідоцтва на право власності на житло. Фірми забудовника теж залишилося майно в об'єкті, який згорів, чи ні? Ну там забудовника, ми вже все, ми звідти вийшли, вже нашого там не було нічого. Тобто мається на увазі, змонтовано все було зроблено, навіть вже газовщики котли повісили, там попідключали, порозключали, осталося пару димоходів поставити і все, і ми б запускали будинок вже, ну, подавали воду, електроенергію, газ. Пожежа була на вихідні дні, а на вівторок домовилися з електриками, що мали пломбувати щитову, лічильники і все на світі. Шановні гості зліва, насамперед, Вадиме, скажіть, будь ласка, от ваша позиція, ваш коментар щодо цієї ситуації, яка склалася. Будинок начебто зданий, начебто є все, а масштаби трагедії, до речі, перед тим, як ви висловите свою думку, прошу режисера дати нам можливість послухати, що коментують рятувальники наші, як коментують рятувальники. Частина була в сюжеті, а ще в нас є коментар телефоном.
2 липня о 1 годині 26 хвилин на пункт зв'язку оперативно-координаційного центру ТСНС Хмельниччини надійшло повідомлення про те, що у місті Хмельницький на вулиці Староконстянтинівське шосе сталася пожежа на 2-му поверсі триповерхової торгівельно-виробничої споруди. Дзвінок нас поступив від очевидців. Як з'ясувалося вже на місці події, через пізні повідомлення про пожежу вогнем було охоплено частково 2-й та 3-й поверхи будівлі, а також покрівля будівлі на площі близько 2000 квадратних метрів. За підвищеним номером виклику до місця пожежі було направлено пожежно-рятувальні підрозділи обласного центру, а також на підсилення їм приїхали підрозділи Хмельницького, Красилівського та Ярмолинецького районів. Рятувальники в складі ланок газотимозахисної служби понад 3,5 години боролися з вогнем з висувних автодрабин, колінчастих підіймачів та безпосередньо палаючої будівлі. На той момент існувала реальна загроза обрушення конструкцій. Щодо швидкого поширення вогню, то цьому сприяли дерев'яні перекриття будівлі, велике пожежне навантаження швейного цеху та інших торгівельних приміщень, а також пізнє повідомлення про пожежу. Повторюся, завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося відбити від вогню впритул побудовану всупереч протипожежним нормам 3-поверхову будівлю, на даху якої вже вирувало полум'я. Тим самим вдалося врятувати від знищення продуктовий супермаркет та офісні приміщення, крім того, не допустити перекидання вогню на поруч розташований житлові будинки багатоповерхівки. Всю складну пожежу було локалізовано о 3 годині 17 хвилин та повністю ліквідовано о 5.05. Проте рятувальники продовжували проливати конструкції для недопущення повторного загорання та чергували більше доби на місці цієї пожежі для недопущення повторного загорання. Всього залучалось 51 рятувальник на 17 одиницях пожежної та спеціальної техніки ДСНС. Жертв та постраждалих як серед співробітників ДСНС, так і серед цивільного населення не зафіксовано. Нагадаю, глядачам, працюємо для вас в прямому ефірі. Говоримо про пожежу, яка сталася на Старокостянтинівському шосе 26 в ніч з 2 на 3 липня. І хто має допомогти сьогодні людям, які втратили своє майно у вогні? Пане Вадиме, власне, от те, що ви почули, те, що ви побачили, і я би хотіла зауважити, що дзвінок надійшов від людей вже, ну, тоді, коли вогонь вже поширювався суттєво. Я думаю, що коментар працівника МНС дає досить велику розширену інформацію для того, щоб дати дійсно коментар. Ну, по-перше, вогнем було охоплено майже 2 поверхи, так як було сказано. Тобто це говорить про те, що виявлення пожежі було занадто пізне. Тобто розповсюдження вогню було досить на велику площу. В такій ситуації я хочу, по-перше, подякувати вогнеборцям, які дійсності прикладають зусилля саме в таких складних пожежах, тому що в коментарях у соцмережах, в тому числі Фейсбук, були різні там відгуки. Тут, звичайно, треба зауважити, що досить складно гасити пожежі такого масштабу, тим більше пожежі на таких будівлях, де відсутні нормальне перекриття. Ми відчували, що це дерев'яне перекриття. Тут, звичайно, питання буде до правоохоронних органів, які повинні чітко з'ясувати причини, які повинні сьогодні розібратися, а чи була присутня там пожежна сигналізація, і чи вона була виведена на пульт. Саме це би могло би дати можливість вчасно отримати повідомлення, направити перші сили для гасіння пожежі на початковому етапі і, відповідно, локалізувати пожежі на малій площі. Ми можемо, в принципі, запитати зараз, пане Олеже, а чи була в тих документах та необхідність у тієї сигналізації? Ми говоримо про об'єкт, де виникла пожежа. Тобто перший об'єкт. Це перший, звичайно, об'єкт. Скажімо так, я думаю, що сьогодні ми маємо розглядати людей, в першу чергу будинок, який постраждав, ну, як постраждалі особи, да, внаслідок пожежі, яка виникла на іншому об'єкті. Для правоохоронців, для прокуратури, для інспекцій, тут обов'язок все ж таки розібратися в причинах виникнення пожежі, в причинах швидкого розповсюдження, в причинах невчасного виявлення пожежі, що відповідно і дало відповідні наслідки, тому що якщо ми говоримо сьогодні про 3-4 поверх житлового будинку, то бачачи будівлю, де безпосередньо виникла пожежа, то там не залишили жодного поверху. І фактично все майно і швейного цеху, і офісних приміщень, і інших приміщень, і відповідно це є певна, навірно, мабуть, документація в людей, яка там знаходилась, вона знищена. Да? Інше питання, що на сьогоднішній день треба розуміти, що багато хто, в тому числі в забудовників, ну, немає такої технічної можливості, навіть деколи, враховуючи певні зміни в законодавчих актах, дійсно отримати фахові, скажімо так, консультації, результати експертиз від фахівців пожежної охорони. Наскільки я знаю, МЧС сьогодні фактично відсторонено від проведення експертиз. Цим займається в нас Державна архітектурно-будівельна інспекція. Звичайно, ті керівники, ті забудовники, які мають бажання отримати
відповідні інформації, вони звертаються до органів, вони пишуть відповідні заяви, проплачують кошти, отримують експертизи і, звичайно, реалізовують ці заходи з метою забезпечення безпеки на тих об'єктах, які вони будують. В той же час, наскільки мені відомо, наскільки ми так от спілкувалися в розмовах, та ті протипожежні перегородки і протипожежні стіни, які повинні би були бути між цими будівлями, в тому числі між значить, на коридорах і значить, в будівлі, яка почала горіти, вони могли бути, але чи вони були тої відповідності, які повинні бути, мається по нормам, да? Чи вони повністю перекривали разом з перекриттям, це вже потрібно з'ясовувати безпосередньо правоохоронним органам. В нас є ще далі коментар правоохоронців. Я би хотіла, Дмитре Дмитровичу, щоб ви зазначили зі своєї сторони, чи має міська рада функції на сьогодні контролю за тим, що і як будується? Чи може впливати місто, аби уникнути, ну, уникати таких проблем? Тому що, слава Богу, вдалося локалізувати. Зрозуміло, шкода людей і те, що вони втратили, але масштаби могли бути ще більші, тому що поруч ще є кілька багатоповерхівок, і не знати, як би повів себе вогонь, якби була інша погода, інший там вітер і так далі. Що може зробити місто, чи має функції, і що може сьогодні, чим може сьогодні допомогти тим, хто втратив своє майно, ну, власне, насамперед, ті, хто безпосередньо мали квартири, житлові квартири на об'єкті, який загорівся від сусідніх комерційних приміщень. Я зрозумів, добре. Дякую за питання. Ну, в складі оперативної групи я 2 числа також прибув на дану пожежу. Перше питання, яке в мене було, до пожежників, до працівників швидкої медичної допомоги, чи є загиблі, чи є потерпілі. Коли мені сказали, що немає загиблих, немає потерпілих безпосередньо на пожежі, це саме основне, тому що, ну, ви самі розумієте, людське життя, воно не оцінюється в збитках. О, це перше, тому що треба було приймати рішення на відселення населення, якщо воно там проживало в будинку, надання відповідної допомоги населенню. Слава Богу, що таких питань не було. Да, місто здійснює відповідний контроль за нашими комунальними підприємствами, установленими організаціями. В принципі, наші управління створені для того, щоб здійснити контроль за діяльністю наших комунальних підприємств, установ, організацій, які ведуть господарську діяльність. Також нас рішенням сесії прийнято рішення щодо створення інспекції, будівельної інспекції, але поки що не набраний відповідний штат цієї інспекції. Тобто повноваження знаходяться в ДАБІ безпосередньо області і в Києві, вони, так? Да, вони слідкують за початком, дають дозвіл на початок будівництва, перевіряють відповідні документи і на завершення робіт теж перевіряють відповідні документи. Скажіть, будь ласка, пане Олеже, роз'ясніть, а чи, ну, відповідно до нашого законодавства, як би мало бути? Спочатку декларація про здачу, а потім підготовка об'єкту, пуском налагоджування всі роботи? Чи все-таки мало би бути все спочатку зроблено, а потім вже підписуватися декларація про те, що об'єкт готовий? Об'єкт був готовий, все було зроблено. Питання в тому, що мережі пускаються після того, коли він здається в експлуатацію. Uh-huh. Тобто я, наприклад, без декларації мені воду не дадуть на будинок, не пустять, uh-huh. розумієте? Тобто є декларація підтверджує готовність будинку і підключення всіх мереж. А вже після того йде електроенергія, пускається так само. Мені декларацію треба віддати в РЕС, щоб тоді з пакетом документів. Тоді лише Держпраці має перевірити, чи все готово, чи все можливо. Ну, Держпраці там воно не перевіряє, просто є готовність. Є готовність, і ми тоді запускаємо мережі, вже пускаємо воду, електроенергію, газ. Якби на об'єкті була вже вода, чи стало би це, ну, якби було, чи були б менші втрати? То на об'єкті була вода, просто не в стояки не була запущена. І друге питання, що система пожежогасіння там не було. Да. Вода – це просто водопостачання. Тобто, да. Там це абсолютно... питання не в тому, uh-huh. якби була б вода, то воно б щось би допомогло чи не допомогло. Бо воду все одно забирали з пожежних гідрантів, а не з системи водопостачання житлового будинку. Скажіть, будь ласка, пані Валентино, чи є на сьогодні погорільці ті, кому просто нема куди йти? Ну, от, в тому, серед тих людей, серед тих понад 30 квартир, які, ну, на сьогоднішній день залишилися без даху над головою. Я думаю, так. Такі знайдуться. Ну, я не із тих, звісно, людей, але є. Такі є.
Пане Дмитре, що може на сьогоднішній день запропонувати місто цим людям, яким чином може допомогти? Пані Валентина вже сказала, що створена ініціативна група. Я дуже вдячний цій ініціативній групі, що є в нас такі ініціативні групи, які піднімають дане питання. Хоча дане питання повинен був в першу чергу піднімати голова кооперативу. Житлово-будівельного кооперативу, інтереси якого представляють мешканці даного будинку. Є відповідна законодавча база, яка зобов'язує голову кооперативу вживати відповідних заходів. Ну, як бачимо, ініціативна група є, тут присутня, Сомова, голови кооперативу немає. Я знаю, що сьогодні ініціативна група була і в депутата Мельника, теж просила кошти. Я знаю, що ініціативна група була міського голови, і міський голова обіцяв кошти. І повірте, як сказав міський голова, як Анатолій Макарович Нісірук, ці кошти будуть виділені. Повірте мені, тому що це підтвердження тих людей, які вже горіли. У нас же не перша пожежа. І всі люди, які зверталися до міського голови, всім була виділена відповідні кошти. Введена відповідна допомога. Але просто цим людям треба буде дати підтверджуючі документи, що вони являються власниками даних помешкань. Тоді вже є відповідне доручення управлінню праці соціального захисту виділити кошти для потерпілих людей. Ну, власне, Дмитро Дмитрович, ви зазначили, що мав би говорити про це пан Сомов. Він є одним із засновників компанії та є власне «Стандарт Інвест». І він же разом із Романом Вікторовичем Пісковецьким, головою ЖПК «Меблевий», є кінцевими бенефіціарними, власне, Роман Вікторович Пісковецький є кінцевим бенефіціарним власником цієї будівельної компанії. Ну, я так розумію, у нас є представник від, власне. Від будівельної. Але вони ж все ж виходить, одна і та сама структура. Просто витяг. Це зовсім різні. Але люди ті самі. Ви знаєте, скажу одну. Ми звикли, що держава повинна нести, і там міська влада повинна нести всі ті, скажімо, збитки на себе. Ну, давайте будемо говорити про прості речі. Це приватний будинок. Люди отримали відповідні право власності, і вони повинні в першу чергу дбати за свою будівлю. Я як представник, в першу чергу, як громадської організації безпеки, захист, контроль. Ви пам'ятаєте, я довгий час також пропрацював певний період часу керівником управління з надзвичайних ситуацій, і я постійно піднімав питання. Страхування об'єктів майна є обов'язковим, і до цього ми повинні прийти. Тому що держава, сьогодні ми говоримо про кошти, які може виділити міська рада. 5, 10, 20 тисяч. Переконаний, що це не сезмірні кошти, які Це кошти допомоги того, що влада дбає про населення. Це жест такий, знаєте, підтримки. Але не більше. Це в жодному разі на сьогоднішній день не вирішить проблеми людські, які є по факту. Да? Тобто це говорить про те, що сьогодні в дійсності влада зробить якийсь крок на допомогу. Це, можливо, дасть якусь там невеличку підтримку. Але ми говоримо про збитки по квартирам, виходячи з того, що там відбулося, і це благо того, що вони ще не заселились, що там люди не мали свого власного майна, не мали інших питань, вони зовсім інші. Це збитки 200, 300, можливо, і мільйонні гривень, які фактично не покривають допомоги. Сьогодні ми повинні займатися страхуванням власного майна. Про це далі поговоримо. У нас є телефонний дзвінок 096 68 85 068. Чекаємо на ваші дзвінки, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло? Зірвався дзвінок. Скажіть, будь ласка, власне, як в світі? Як відбувається? Чи є у нас є в Україні обов'язковим страхування автомобілів? А чи є обов'язковим страхування будівельних ризиків? От власне, день немає. Ризиків щодо є добровільні види страхування, які можуть надати ті чи інші класичні страхові компанії. На сьогоднішній день від страхування будівельних ризиків фактично більшість будівельних організацій відмовляється, тому що це несе певною мірою великі затрати. Але в той же час, коли будівельник будує, він набагато більше контролює свій об'єкт. Це огорожений об'єкт, там є охорона. Вони проводять інструктажі, вони людей інструктують. Ну, тобто йде більш такий серйозний контроль зі сторони забудовника і будівельника.
контроль, да, звичайно, там, інших, тобто, організацій. Є інші інспекції, які контролюють. Mm-hmm. Якщо ж ми говоримо, коли будівля стає приватною власністю, тут вже бере на себе відповідальність безпосередньо власник. Чому ми говоримо, є обов'язкове страхування, цивільна відповідальність там автомобіля, але немає добровільного страхування автомобілів безпосередньо по програмі КАСКО. Тобто я страхую свій автомобіль. Якщо я турбуюсь за свій будинок, я його страхую. До речі, хочу сказати, що якщо ми візьмемо радянські часи, ми візьмемо 90 років, майже кожен будинок приходили, і я не пам'ятаю, тоді там Укрстрах був, приходили і всі страхували кожен будинок, бо вони розуміли, що це є відповідний захист їхнього майна. У нас є телефонний дзвінок, насамперед дзвінки, і далі продовжимо. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Алло. Алло, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Власне, як вирішилося питання, нагадаю глядачам, що в нас на початку року сталася трагедія в Дунаївцях, де через вибух газу будинок постраждав, люди втратили своє майно. На жаль, на тій пожежі були і людські жертви, загинула дівчинка. Як об'єднана міська тергромада Дунаєвецька допомогла своїм людям? Що зробили? Що вже можете сказати? Ну, дійсно, сталася жахлива трагедія вибуху побутовий балон в багатоповерховому будинку на другому поверсі поверхівки. В принципі, нам вдалося до кінця буквально цієї доби акумулювати всі резерви можливості. У нас були підключені ці комунальні установи, підприємства. Було надано людям постраждалим, було запропоновано безкоштовне проживання в готелі з безкоштовним харчуванням, яким скористалася лише, до речі, одна сім'я. Було надано транспорт для транспортування, вивезення речей постраждалих. Ну, звичайно, що після того було вклизовано сама пожежа. От, і підприємці включилися підприємцями до кінця ночі, в принципі, доби було у тих. Зірвався. Я так розумію, місто допомогло. Да, вони займалися. Там було проведено засідання. Що може взяти, яку долю може взяти на сьогодні в відновленні цих об'єктів забудовник і що може зробити місто? Ну, по-перше, відповідно до, в нас є вже три звернення від мешканців будинку і одиноких громадян, які потерпіли. Значить, дано доручення міського голови в четвер провести засідання комісії ТЕП та НС, розглянути дані заяви на засідання комісії. А на комісії очолює міський голова, заступник міського голови. Там провідні начальники управлінь, 17 чоловік, які приймають відповідне рішення щодо виділення коштів з резервного фонду, тому що люди просять виділити кошти з резервного фонду. Тобто буде розглянути дане питання. Але знову таки я звертаюся, що повинно бути до управляючого голова кооперативу надати розрахунки відповідних коштів, які кошти необхідні, скільки треба виділити, для того, виділити, угу. Да, для ремонту тої будівлі, щоб можна було виділити з резервного фонду. Якщо це будуть менші кошти, ми, відповідати тим вимогам, значить тоді будуть виділені кошти. Якщо ні, не будуть надані відповідні пояснення, значить. Саме тут, мабуть, користуючи коментарем, угу. Да, от саме в цій ситуації обов'язок, мабуть, міської ради, там селищної ради на певний період часу надати якусь допомогу розселенні там харчуванні під час того, поки ведуться якісь слідчі дії, йдуть по виплати по страховим випадкам і таке інше. Але міська рада не зобов'язана брати на себе повний тягар, тому що краще їм побудувати новий будинок, чим сьогодні ремонтувати тих, хто якби постраждав, але не страхував. Я чого хочу ще доповнити, от то, що говорили по страхуванню. Я хотів би звернутися до людей, що не обов'язково страхування житла, але воно необхідно, тому що страховик, якби він прийшов на цей будинок, він приймав, він би не прийняв з порушеннями будинок. Ви розумієте? Він би не застрахував цей будинок, якби були порушення. Скажу більше, сьогодні багато до нас звертаються за страхуванням, навіть за такими випадками, коли вони приходять і кажуть, знаєте, здали будинок, і ми бачимо, там пробило трубу, затопило. Тобто розуміють, що деколи комунікації не завжди якісно зроблені, і вони несуть збитки, люди страхуються. Власне, я би хотіла повернути розмову трошки в інше русло і поговорити про те, хто має відшкодовувати, загорілися квартири від
сусідів. В сусідньому об'єкті, ну, власне, було і майно одного з наших депутатів Хмельницької міської ради, голови фракції в міській раді Олександра Скочеляса. Прошу режисера дати його коментар, ми його запрошували у цю студію, однак він відмовився говорити. Що він говорить? Алло. Немає якихось других тем, що кого там запрошували. Сталася жахлива ситуація. Ви навколо цієї ситуації знову, як завжди, робите передачі, шоу і так далі. Це не потрібно зараз нікому. Це от ходити і далі це все жувати. Це заважає навпаки у вирішенні даної ситуації. Моя позиція, що коментарі повинні давати люди, які можуть щось дати. Я в цій ситуації такий самий, як там десятки людей. Не треба робити з цього, що мені. Там є багато співвласників, багато людей, які там орендували приміщення. Там більше 60 чоловік постраждало. Йдуть слідчі дії, порушені дві кримінальних справи. Як я можу коментувати те, чим займається професіонал? Проводяться експертизи різного роду. Наскільки ваші втрати великі, як бізнесмена? Скільки ви втратили на цьому нещасному випадку? Не знаєш. Ще не проводив таку експертизу. У нас є і коментар речника поліції. Давайте послухаємо, що говорить він. І далі на завершення коротке резюме. На даний час відкрито два кримінальних провадження по факту. Призначено ряд експертиз як правоохоронними органами, так і службою надзвичайних ситуацій. Внесені відомості до ЄРДР, відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 270 Кримінального кодексу України. Порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Санкція цієї статті карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімум або виправними роботами на строк до 2 років. Або ж позбавленням волі на строк до 3 років. Також за ухвалою слідчого судді внесено відомості зміни до ЄРДР за частиною 2 статтею 194 Кримінального кодексу України умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу. Карається позбавленням волі від 3 років до 15. По даному факту триваючі слідчі дії. Пане Олеже, з огляду на коментарі, на що готовий, чи готовий на сьогодні забудовник, ну, власне, підрядник, так, йти на якісь поступки людям, чи ні? І ну, на що, тому що ви зазначили, ми з будівництва вийшли, ми да, об'єкт передали. Не ставить питання, що ми відмовилися від об'єкта, ми готові частково допомогти людям відновленні покрівлі, ну, від якої вони постраждалі є люди. Але є одне питання, це ж не там не 50, навіть не 100 тисяч. Там сума ми приблизно підраховували, десь порядка 1,5 мільйона збитку виходить. Пані Валентино, на що сподіваєтесь? Ми, в свою очередь, теж надіємося, що представителі власті, представителі застройщика допоможуть нам. Ну, також і жителі теж, вони готові допомогти. Тобто люди готові знову вкладатися в те? Ну, не настільки вкладатися, ну, наскільки будуть наші сили. Що ж, хочеться сподіватися, що справді доля людей не залишиться, ну, скажімо, проблема людей не залишиться осторонь. Всіх і ті, хто дотичні до вирішення цієї проблеми, працюватимуть максимально ефективно, швидко і злагоджено, адже ніхто, на жаль, не застрахований від таких випадків.